У Миколаєві «Мерседес» врізався одразу у дві маршрутки. Постраждалих п'ятеро, четверо з них довелося госпіталізувати. Серед них водій. Відомо, що чоловік перебував за кермом у стані сп'яніння. Принаймні на цьому наполягають очевидці. Аварія сталася сьогодні вранці. На вузькій дорозі «Мерседес» пішов на обгін однієї маршрутки. В результаті лоб в лоб врізався в іншу, яка йшла по зустрічній смузі. Від удару легковик відкинуло на той бус, який він обганяв. Мені в лоб йде. Ну я скільки можна прийняв вправу, тому що вже я не встиг тормозити. У мене скорость небольшая була, кілометрів 40 я їхав. Ну і от результат. Мене обогнала машина. На встречу машина, вот эта зеленая рута ехала. Она произошло столкновение с ней, и потом уже ее начало крутить, и я чуть пострадал. У реанімації опинилися водій легковика і його пасажирка. Ще один чоловік, який був у салоні, отримав забої, але госпіталізація йому не знадобилася. В лікарні також і двоє пасажирів буса. Люди, которые были в машине, пострадали больше всего, конечно. Те, которые были в маршрутке, получили повреждения мягких тканей головы в виде нарушения целостности кожи, повреждений поверхностных, ну, более легкая травма. Свідки аварії стверджують, водій «Мерседеса» був на підпитку. Тані, скоріше всього, що довели під цим ділом. Правда це чи ні, покаже експертиза. У будь-якому випадку на чоловіка чекає кримінальна відповідальність, оскільки навіть попередній огляд показує, що саме водій легковика винен в аварії. Водій автомобіля «Мерседес» не вибрав безпечну скорість движення, завершує маневр обгону маршрутного транспортного средства, допустив лобове контактування з маршрутним транспортним средством, которое двигалось во встречном направлении, после чего легковой автомобиль «Мерседес» продолжил дальнейшее движение и допустил контактирование с другим маршрутным транспортным средством.